А також планується демонтаж незаконних рекламних конструкцій на 220-му будинку на проспекті Металургів після ремонту пішохідної частини, що вже розпочався. 2700 квадратних метрів – це площа робіт з відновлення пішохідної частини на проспекті Металургів від нещодавно відремонтованого шляхопроводу до квіткових павільйонів. На сьогоднішній день демонтаж центральної частини, ну, пішохідної, вже повністю виконаний і відбувається вивоз уже, ну, остатків демонтированої плитки. Во вторую очередь демонтаж буде произведен перекрестков. Сейчас, щоб людям не мешати, ми оставили асфальт. І потім постараємося максимально швидко на вихідних днях, коли менше людей ходять, демонтувати, теж вивезти. На сьогоднішній день вже тут видно, формується корито під майбутній новий тротуар. З завтрашнього дня буде встановлюватися вже бордюрний камінь, поребрик. І, ну, там, спустя там ще кілька днів почнеться вже укладка нової тротуарної плитки. Це перша черга реконструкції. Вона включає також встановлення 26 лавок. Коли почнеться друга, невідомо. Проте плани у чиновників і підрядників грандіозні. Я считаю, что проспект Металлургов – это именно и есть сердце города Запорожья. После этого мы будем двигаться в сторону проспекта, будем реконструировать фасады зданий, убирать незаконную рекламу со зданий и будем двигаться вперед. Мы хотим все-таки обратиться и настоять к национальной полиции, чтобы они все-таки прекратили стихийную торговлю на проспекте. Дальше мы полностью уберем с фасадов зданий вот эту вот рекламу. І це буде виглядати приблизно отак. Отак буде виглядати наш дом по адресу Металургів 16. На ремонт з бюджету міста виділено 4 мільйони 600 тисяч гривень. Завершити першу чергу обіцяють до кінця літа.